члени виконавчого комітету прийняли рішення про перенесення однієї з конструкцій сміттєвого майданчика, що розташоване на вулиці Ротондівській біля магазину «Барвінок». Перенесення майданчика для роздільного збирання сміття, який нині розташований по вулиці Ротондівська, 26, і визначити місцем для розміщення даної металевої конструкції майданчика для роздільного сміття з адресною прив'язкою вулиця Олександра Довженка у місті Сміла. Це тобто мікрорайон Шевченко з управителем ОСББ. Домовленість є, вони оглянули і визначили місце приведення для перенесення. За кошти міського бюджету в минулому році був куплений той майданчик зеленим дахом. Не зрозуміло, для чого він там встановлений. Для роздільного збирання сміття витрачені кошти міського бюджету. І там у нас дві огорожі на одному майданчику. Це лише перший крок щодо наведення ладу на цій території. В подальшому взагалі планують звідси сміттєвий майданчик прибрати і відновити зелену зону, щоб в центральній частині Сміли не утворювало сміттєзвалище. В майбутньому все ж таки пропрацювати управлінню ЖКХ спільно з ОСББ і з інспекцією з екології і благоустрою взагалі про ліквідацію того майданчику для збору сміття, перенесення сміттєвих баків під житлові будинки, кудись по одному, кудись, можливо, по два, пропрацювати з головами ОСББ і прибрати те сміттєзвалище стихійне, яке знаходиться в центральній частині міста. Тому цим проєктом рішення ми переносимо цей невеликий майданчик. А в подальшому, я думаю, протягом місяця, вже після травневих і пасхальних свят, взагалі завдання прибрати цей майданчик стихійний, довести всім квартальним комітетам, рознести по приватному сектору графік вивезення твердих побутових відходів по приватному сектору. І зараз вивозиться раз у тиждень, тому, я думаю, нарікань немає, як раніше це було раз у два тижні. І прибрати те стихійне сміттєзвалище, тому що воно не повинно, як на мене, знаходитися в центральній частині міста.